владою, а Владою, що державною і владою. і адміністрація, так, і громадська. Записує. Так, владою і адміністрацією. Значить, далі. Кульмінацією непорозуміння і протистояння між ними стали події 6 грудня 2014 року, які супроводжували з масовим порушенням громадського порядку, силовим захопленням приміщення обласної ради, обласної державної адміністрації, іншими протиправними діями, котрі набули негативного загальнодержавного і міжнародного резонансу. Відразу протестувати. Все послухаємо. Вообще-то раньше надо давать документы, а не создавать.